п'ятницю 2 червня Миколаївський театр «Ляльок» запрошує малят та їх батьків на свято з нагоди Дня захисту дітей. О 17:40 на вас чекає розважальна програма за участю казкових героїв, а о 18:00 – виставка «Поросятко-чок». 3 червня о 15 годині в мотузковому парку «Драйв» відбудеться фестиваль «Фарбхолі». Приходьте та розмалюйте свою суботу кольорами веселки. Вартість фарби – 40 гривень. У суботу та неділю 3 і 4 червня відбудеться другий етап чемпіонату України з міні-ралі «Кубок Ліманов». Відомо, що вже зареєстровано 35 екіпажів, які боротимуться за головний приз. Змагання між учасниками відбудуться у селищі Зайчевське о 13 годині. Вхід вільний. Не вистачає адреналіну? Тоді цей захід саме для вас. Для тих, хто хоче розібратися у собі, 3 червня о 12 годині у клубі особистісного розвитку «Восхождення» матимете можливість познайомитися із методикою арт-терапії. Вона допоможе вам позбутися страхів, вирішити хвилюючі питання і просто розслабитися. У неділю 4 червня об 11:00 Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує малят на виставу «Пригоди Чіполіно». Це казкова історія про справжню дружбу, яка здатна творити дива. Ну і як же без перемоги, добра і справедливості? Плакати точно не будете. Ось такими насиченими будуть ці вихідні.